Основним завданням на сьогодні стоїть створення і організація центру надання адміністративних послуг на належному рівні. Першим кроком до цього є виділення приміщення. Ну і станом на сьогодні таким об'єктом у нас у Тячівському районі є гостиниця «Тячів». На даний час маємо ескізні наміри щодо реконструкції цього об'єкту під центр надання адміністративних послуг. Максимально зменшити бюрократію, ходіння по тих кабінетах для одержання того чи іншого папірця, щоб громадяни не відкривали одні й ті самі двері по декілька разів, а щоб, зайшовши в одне приміщення, могли доступно, прозоро отримати це, за чим вони прийшли.